Грип поступово відступає, учні шкіл сіли за парти. Медики анонсують, кількість звернень до лікарів поступово зменшується, зокрема і серед дітей. З 8 лютого школярі знову з головою в навчанні. Чи виникли проблеми з відновленням занять і як школи наздоганятимуть прогалини у програмі – в сюжеті від наших журналістів. Грип на три тижні вигнав сумських школярів за парт. Проте ситуація поступово стабілізувалася, констатують профільні спеціалісти. І додають, навчальний процес передають під контроль управління освіти. За вихідні дні, тобто за 5 і 6, сьомого ще немає в мене даних, але ми маємо 433 захворівших і 187 дітей. Якщо це порівняння із попередніми навіть трьома днями, це 22, 23, 24, коли мали 1412, то ми бачимо чітке зниження, тобто більше, ніж в 3 рази. Тобто сьогодні ми без якоїсь відповідальності, з чистою совістю, як говорять, відкрили школи. Пік грипу позаду. Сумські дітлахи сіли за парти. Тепер вони посилено гризуть граніт науки. Після тривалої перерви школярам доведеться відпрацювати пропущені уроки. Під особливим прицілом учні старших класів, у яких попереду підготовка до ЗНО. Для учнів перших четвертих класів відпрацювання занять буде відбуватися за рахунок ущільнення навчального матеріалу. Для учнів 5-11 класів – по суботах, починаючи з 13 лютого, і остання субота буде 30 квітня. Навчальні заклади моніторять стан здоров'я дітей. За відсутності 20% учнів самостійно відновлюватимуть карантин. Юлія Дачко, Олександр Сокол, новини СТС.